Про те, як нині живуть громади, будемо говорити в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною в студії Мар'яна Конончук, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вже перед ефіром казали, що дуже часто з вами зустрічалися в програмі «Позиція» в мирний час, коли говорили з головами громад, коли спілкувалися про розвиток, про те, що вже вони планували зробити до кінця року. І було дуже багато планів, і дуже шкода, що всі вони розбилися і не будуть виконані. Більше того, громадам зараз дуже непросто. Як нині почуваються, власне, волинські громади? Скажу так, що всі наші 54 волинські громади, можливо, завдяки децентралізаційній реформі, можливо, завдяки тому, що голови громад на своєму місці, їхня робота акумулювалася максимально жорстко, всі продуктивно працюють. Ніхто не зупиняється. Всі працюють і з одного боку на те, щоб забезпечити як тил належним чином схід, щоб допомогти тим українцям, які зараз потерпають на сході. З другого боку, наше завдання належним чином забезпечити і надходження до місцевих бюджетів, щоб не зупинилися взагалі механізм роботи місцевого самоврядування і механізм розвитку міст, сіл і селищ. На сьогодні все робиться для того, щоб якимось чином зберегти надходження до місцевих бюджетів. Це дуже складно, це вкрай складно. Вкрай складно через те, що люди втратили роботу. Основна частка надходжень до місцевих бюджетів – це податок на доходи фізичних осіб. Яким буде зараз цей податок і яким він є надзвичайно низьким, тому що підприємства втрачають доходів, працівники мігрують, шукаючи прихистку в інших країнах. З одного боку, ми маємо прийняті законодавчі заходи з тим, аби полегшити життя і полегшити трудові правовідносини, зберегти трудові правовідносини, надати державні гарантії, гарантії органів місцевого самоврядування тим працівникам, які працюють в їхніх структурах і на їхніх територіях. Але все це є таким, я б сказала, непосильним тягарем для не тільки волинських громад, а для загалом всіх громад в Україні. Якщо говорити, наприклад, про пальне, що там нібито і акциз скасували, якщо я не помиляюся, і податок зменшили, то ті громади, на території яких були автозаправки, тобто їм... І які жили за рахунок акцизу і розраховували, і планували, і мали певні програми розвитку, які покладалися на кошти, надходження яких планувалися від акцизного податку, їх не буде. Так, це є велика важкість для громад, і громади мусять шукати способи, як вижити в інший спосіб. Однозначно ми розраховуємо і на допомогу від держави. Однозначно зараз Асоціація міст України працює над пропозиціями змін до бюджетного кодексу. Однозначно ми працюємо і над тими змінами до бюджету на 2022 рік, які дадуть змогу все ж таки вижити місцевому самоврядуванню в умовах воєнного часу. Зміни до бюджетного кодексу. Про що саме йдеться? В першу чергу ми будемо говорити про збільшення податку на доходи фізичних осіб, збільшення частки, яка залишається в місцевих бюджетах. На сьогоднішній день це 64%. Ви знаєте, що це в минулому році було 60%. Зараз це 64%. Будемо наполягати спільно з іншими асоціаціями органів місцевого самоврядування над тим, щоб ця частка була збільшена до 80%. Важко всім. Державі так само важко. Ми також на сьогоднішній день будемо говорити і про те, аби частина тієї міжнародної технічної допомоги у зв'язку з воєнними подіями в Україні, яка надходить на підтримку бізнесу, на підтримку забезпечення функціонування сталого комунікаційних мереж в Україні, все ж таки так само частково, хоча б для у вигляді міжбюджетних трансфертів для забезпечення випадаючих доходів залишалися так само у місцевого самоврядування. Але ці розмови всі зараз тривають на всеукраїнському рівні за участю і Асоціації міст України, і Кабінету міністрів, ну і, звісно, що профільних комітетів Верховної Ради України. Всі активно обговорювали питання щодо заборони продажу алкоголю, чи навпаки, щоб відновити це, адже це допомагає економіці, плюс в нас в області так само є заводи, які і пиво виробляють, і міцніше
алкоголь. Що ви про це думаєте? І, в принципі, якщо говорити дійсно про економіку і про громади, наскільки це впливає на їхній стан фінансовий? Ну, я є голосом Асоціації міст України і скажу, що з позиції голів громад, продаж алкоголю у військовий час накладає додаткові обтяження на дотримання громадського порядку в громадах. Мери України проти відкриття механізму продажу алкоголю. Необхідні обмеження, хоча б часткові, але ці обмеження дадуть можливість зберегти порядок і спокій в громадах. І коли ми говоримо, що є кориснішим, чи надходження до місцевих бюджетів, чи все ж таки порядок і спокій і зупинка можливості здійснення правопорушень в стані алкогольного сп'яніння, яка є досить частою в громадян, які проживають на територіях різних органів місцевого самоврядування, я скажу, що однозначно краще обмеження надходжень. Тому що ці надходження на сьогоднішній день не є надзвичайно високими, і вони не вирішать проблему наповнення місцевих бюджетів. Підтримка бізнесу, так, вона необхідна, але ми можемо знайти інші механізми продажу алкоголю, наприклад, за кордон. Але це питання вже урядового рівня. Це не питання. Ми не можемо це локально вирішити, це питання зараз. Але ясно, що це питання потребує вирішення, тому що у військовий час обмеження на продаж алкоголю дасть можливість стабілізувати обстановку внутрішню і зберегти спокій у громадах. Знаю, що багато підприємств із передової переїжджають в тил сюди, зокрема і на Волинь. Ми говорили минулого тижня, що вже понад 10 погодилося тут дислокуватися. Як правильно діяти громадам, аби, власне, саме в їхню громаду приїхало те підприємство? Що потрібно мати і, власне, що це дасть самим громадам, до яких переїде те підприємство? Ну, перше, це дасть можливість всій Україні забезпечити збереження середнього і великого, ну, сподіваюся, що і маленького бізнесу, що є основною опорою можливості відродження економіки держави в майбутньому. Дуже гарно побудували механізм Нововолинська міська рада в плані збору інформації, акумулювання всіх видів бізнесів, які можуть бути прихищені і можуть бути забезпечені на території Нововолинська. Волинської громади, де є забезпечена підтримка, де визначена особа, яка виступає координатором між тими суб'єктами, які готові скористатися можливістю прихистку і перенести свій бізнес на територію Нововолинської громади. Я скажу, що і інші наші громади так само на сьогоднішній день активно працюють в плані того, що вони, перше, збирають території, збирають локації, збирають потужності, і виставляють їх на єдиному інформаційному майданчику, щоб зацікавлені підприємці могли скористатися цими пропозиціями. І ми мусимо розуміти, що бізнес приїде, наприклад, на Волинь, це не означає, що він тут залишиться назавжди. Він, ну, певний період часу, можливо, це буде тимчасово. А можливо, бізнес буде будувати мережу, і Волинь буде включена в цю мережу, інтегрована, і буде інтегрована в загальну мережу економічного там відродження і розвитку України. Крім того, однозначно, ми розраховуємо і на міжнародну технічну допомогу, і підтримку, і кредитування. Сьогодні дуже багато говоримо про кредитування аграрного сектору напередодні посівної. Скажу, що практично і фермерські господарства, і громади не задоволені тими кроками практичної реалізації постанови про сприяння фінансування аграрного сектору в плані фінансування безвідсотковими кредитами і банківського кредитування. До речі, бачила, що вчора і комісії, готуючись до сесії обласної ради, теж обговорювали, що не зовсім вдало воно реалізується. Чому саме? Тобто неможливо отримати неможливо той кредит? Зацікавити чи простимулювати банки. Банки. Отут має бути налагоджена робота уряд і банківська система України, аби банки були відкриті на кредитування, були готові до цього кредитування і мали забезпечення, надійне забезпечення своїх фінансових видатків. І бачили, і довіряли так само і фермерському бізнесу України. Посівна – це на сьогоднішній день найважливіше питання. Ну, але ви кажете, як альтернатива може бути кредитування із-за кордону? Чи є якісь такі можливості вже сьогодні? Кредитування за кордоном можливе тільки через українську банківську систему. Це єдиний можливий механізм. І от пропрацювання –
того кредитування, яке може здійснюватися за посередництвом українських банків, однозначно лежить на Національному банку України, і це є компетенція, в першу чергу, Кабінету міністрів України. Так що ми чекаємо від Кабінету міністрів України подальших рішень конкретних, які дадуть можливість запрацювати цій постанові, яка зорієнтована на кредитування аграрного сектору в Україні. І часом у нас взагалі обмаль. Фактично, це мало бути зроблено все завтра. Ми цього чекаємо. Вже посівна так почалася. В принципі, про те, як нині громади, чи збільшилися площі посівних? Можливо, якісь люди вирішили, якщо підприємство закрили, то там зайнятися більше сільським господарством чи фермерством. Чи є от нині такі випадки? І знову ж таки, ми постійно говоримо про додану вартість. Можливо, так само, як і алкоголь, варто би було і це щось продавати так само за кордон. Скажу так, перше, ми всі знаємо, що на період військового часу є певні обмеження на продаж товару за кордон, на певні види товару, які на сьогоднішній день не можуть продаватися. Це раз. Два, однозначно, з огляду на прогнози експертів, ми очікуємо, що легко не буде із врожаєм на Україні в наступному році, але, можливо, це тільки попередні передбачення. Щодо площ. Площі є, але немає функціональних можливостей опрацювати всі ці площі через, перше, високу вартість палива, брак палива, через те, що багато працівників мігрували на території зарубіжних країн, рятуючись від військового вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми бачимо, що ця посівна кампанія, вона є дуже складною. Ми очікуємо те, що все ж таки бізнес Волині, аграрний бізнес Волині, дасть можливість нам вийти з цієї скрутної ситуації і, можливо, навіть перекриє ті втрати, які відбудуться за рахунок того, що посівна не відбудеться в східних областях. Дуже велика надія тут на весь західний регіон України, на наші області. І наші фермери це дуже добре розуміють і сприймають. Дякуємо тим головам громад, аграрних громад, які зараз роблять все. Я знаю, є голови, які працюють 24/7, аби допомогти своїм фермерським господарствам, які зареєстровані, які працюють на території громад, зробити усе, щоб ця посівна була вдалою і щоб врожай все ж таки дав можливість нам вийти із кризи і взагалі не стикнутися із глобальною кризою в Україні. Про пільги для громад від уряду. Наприклад, дуже відомо те, про що нині говорять, що десь там, якщо тимчасово переміщені особи будуть проживати в громаді, то уряд покриватиме там комунальні послуги та інше. Які ще нині можна отримати преференції від держави? На сьогоднішній день є 3 постанови Кабінету міністрів. Не буду зупинятися на них детально, тому що це зупинка буде на 2 години. Ми постійно проводимо консультації із профільним міністерством соціальної політики для тих посадових осіб у громадах, які займаються забезпеченням осіб, що отримують статус вимушено переміщених осіб і працюють з ними безпосередньо. В наших громадах скажу, що кількість вимушено переміщених осіб є досить велика в усіх волинських громадах. Що робити вимушено переміщеним особам, їм роз'ясняють в центрах надання адміністративних послуг, благо, що вони як годинники працюють на території Волинської області. Проблем суттєвих немає, виплати і забезпечення, вони не є великими, вони не дають можливості, можливо, жити на такому рівні, на якому люди, які зазнали лиха, жили до того часу, але все ж таки ніхто нікому не дасть можливості голодувати, чи терпіти якісь позбавлення, чи терпіти порушення прав людини. На сьогоднішній день всі волинські центри надання адміністративних послуг роблять усе можливе, ідучи на зустріч, шукаючи документи, з'ясовуючи попередній статус особи, надаючи всі пільги, які належать даній особі, надаючи всі необхідні виплати. Ця система працює досить швидко. Черги є, я не скажу, що все дуже просто, можна подати в електронному вигляді, отримати в електронному вигляді виплати і так далі. Ні, досить складно через наплив і через те, що ми зараз тільки вчимося, як з цим працювати, як з цим бути, як перевірити особу правильно, як поставити, зареєструвати особу правильно на облік, як максимально швидко подати, щоб ця особа отримала виплату. Друге питання – діти. Ми розуміємо, що чужих дітей взагалі не те, що в Україні, а в світі не буває. І теж
ж наші громади готові робити і роблять на сьогоднішній день усе можливе, аби перше забезпечити усім необхідним діток, аби дати всі необхідні виплати, аби батьки, які мають малолітніх дітей, мали чим їх прогодувати, утримати, і діти отримали можливість вчитися, користуючись правом, наданим їм Конституцією. Я знаю, що багато громад зараз от займаються тим, про що ви кажете, але от досвід буквально 2 дні тому знімали у Боратині, як школа перетворилася абсолютно на центр збору, як всі вільні будинки передали тим людям, які приїхали, як з громадами, як голова спілкується з місцевими мешканцями, які мали, йшли на зустріч тим, хто, власне, є сьогодні в громаді. І це не може не тішити. Крім того, оцей досвід спілкування із закордоном, громадами, оце налагодження відносин, яке було до цього там кілька років, теж дало свій результат. Адже, наприклад, якщо говорити про Шацьку громаду, то конкретно є їхні там побратими в Польщі, які готові щось там передавати виключно Шацькій громаді, тому що вже є якийсь певний зв'язок. Оце налагодження зв'язків зі світом, яке відбулося знову ж таки завдяки децентралізації і цим всім процесам. Наскільки серйозно воно нині дає результат? Кожна громада має по декілька партнерів в інших країнах світу. Перше звернення з моменту початку війни 24 лютого, яке адресувалося до наших громад від Асоціації міст України, це було звернення: робіть все, що можете, щоб донести до всіх своїх партнерів у світі правду про те, що діється в Україні. Нам вдалося всім спільними зусиллями, не тільки Асоціації міст України, а взагалі і всім мерам, і всім головам громад різного рівня, вдалося донести, вдалося спрацювати зі своїми міжнародними партнерами, і вдалося за перший день побудувати систему мережі допомоги, спільної взаємної допомоги і визнання статусу України як тієї держави, в яку вторглися насильницьким шляхом, порушуючи принцип, основний принцип міжнародного права, не доторкання кордонів іншої держави і не загрози силою. От так що в цьому плані, завдяки тим міжнародним зв'язкам, які раніше дещо мали такий культурний характер, характер, я б сказала, навіть який не виходив за межі там додаткових якихось співпраці, реалізації проєктів і так далі, зупинялося на співпраці там культурній, освітній і так далі. На сьогоднішній день набув дуже глибокого взаємопов'язання, дуже глибокого зв'язку. Кожна громада на сьогоднішній день має декілька потоків волонтерів, і офіційних, і неофіційних. Ті жителі громад, які виїхали за кордон, чи члени родини, які живуть за кордоном, вони теж приїздять сюди із гуманітарними вантажами і намагаються якимось чином допомогти. Дякуємо українській митній службі, дуже дякуємо. Дякуємо особливо Волинській митниці, яка, як всі, хто приїжджає із гуманітарною допомогою, теж незалежно від рівня, чи це офіційний, чи це приватний рівень, все ж таки протягом 15 хвилин проходять кордон із митним вантажем. Це є синхрон роботи і державних органів, владних органів, і органів місцевого самоврядування, і звичайних людей, які живуть на території України, і які живуть на території інших держав і готові допомагати Україні. Я більше вам скажу навіть. Я протягом 2 тижнів вже почала працювати від Асоціації міст України спільно із шведським містом Карлштадт. В цьому місті вчителі старшого віку, які вже не працюють, погодилися опікуватися збором гуманітарної допомоги на ті регіони України, які потребують медикаментів, потребують генераторів, потребують іншої підтримки. От і буквально за лічені дні, за 2-3 дні вдається назбирувати величезний вантаж для того, щоб його транспортувати на територію України за посередництвом нашої Волинської області і Асоціації міст України у Волинській області. Ми цей вантаж передаємо в Чернігівську область, в інші області, які цього найбільше потребують, знаходячись сьогодні під обстрілами, де гинуть люди. На сьогодні інше питання, над яким ми тільки починаємо працювати, це питання забезпечення українських військових і людей, які знаходяться в гарячих точках, бинтами целоксами. Це такі спеціальні бинти, які розчиняються, блокуючи навіть найглибшу рану, і людина, яка, будучи поранена навіть в життєво необхідні органи, якщо вона має цей бинт целокс, вона може заблокувати крововтрату. Протягом 60 секунд крововтрата припиняється, і 80% на виживання має особа, яка була важко поранена. Для нас дуже важливе питання, ну, на сьогоднішній день, для всіх українців, це питання збереження життів.
Так, і зараз, знаєте, кажуть всі, давайте будемо йти в бій, повернемо за 2-3 дні. І дуже класно, коли до нас приходять в студію експерти і кажуть, що ми поводимось не так, як ті, хто там до нас приходить. Ми бережемо своїх людей. Тому пильнуємося і намагаємося помалу, але впевнено відвоювати свої території. Знаю, що ви знаєте, як відбувається, в принципі, робота в громадах там, на передовій, там, де викрадають мерів, ми чуємо цю інформацію мало не щодня. Розкажіть те, що можете розповісти про це. Скажу так, що серед всіх регіональних відділень Асоціації міст України, а наші глядачі вже знають, завдяки програмі «Позиція», що в кожній області є відділення Асоціації міст України, яке об'єднує громади і рівня великих міст, і рівня містечок, і рівня сіл. Мери почали зникати протягом перших днів війни. На сьогоднішній день робота з викрадення мерів Російською Федерацією дуже активізувалася. Чому? Тому що викрадення мера, в першу чергу, дає можливість дестабілізувати ворогу внутрішню обстановку в органі місцевого самоврядування. І таким чином десь виходять на поле гри колаборанти, ті особи, які зацікавлені в отриманні наживи, прибутку, самоствердження, забезпечення власних інтересів за рахунок керівництва громадою. Це великий біль для всієї України. Ми звертаємося і до наших міжнародних партнерів. І Асоціація міст України вже багато років є членом Конгресу місцевих і регіональних влад Європи. Конгресмени нам теж допомагають на сьогоднішній день організовувати переговорні коридори для того, щоб назад якимось чином ми могли повертати на робочі місця тих міських голів в областях, де вони були викрадені. Питання, в яких областях на сьогоднішній день я можу це питання привідкрити завісу, все ж таки дотримуючись етики журналістської. Це Херсонська область, це Миколаївська область, це Запорізька область на сьогоднішній день. Ми сподіваємося на те, що ніхто з голів громад не загине. Дуже сподіваємося на те. Для нас найважливіше на сьогоднішній день зберегти життя цих людей, які опинилися в ситуації, неконтрольованій ними. І ми сподіваємося все ж таки, що перемога буде за нами. Місцеве самоврядування для цього, я вам скажу, робить все можливе і неможливе. Тобто місцеве самоврядування на сьогоднішній день – це окремий дуже великий фронт, мирний фронт в Україні. Знаєте, нас на початку, як все розпочалося, до нас телефонували і постійно ж говорять, що хтось там з Білорусі до нас буде йти, там кожні 3 дні про це говорять. І до нас телефонували жителі навіть там з Горохівщини і казали, а що там ті громади під Білоруссю, як вони там? Там залишилися всі керівники, все добре, вони працюють, тому що передати їхні запитання, все добре, там під Білоруссю працюють. А я вам хочу сказати, що керівники, які на білоруському кордоні, по-перше, що вони в засобах масової інформації постійно починається ранок, навіть в телеграм-каналах, ви знаєте, що підхоплюється, що в Ратну все добре. Ратнівська громада береже кордон. Любушівська громада береже кордон. В Камінь-Каширщині все добре. Тобто, по-перше, мери цих громад, люди на своєму місці, і вони там, і вони ситуацію контролюють, і нас про цю ситуацію попереджають, попереджають чесно, і відкрито, і прозоро. Це по-перше. По-друге, все ж таки варто довіряти українським збройним силам, і ми повинні вірити в них. І по-третє, якщо раптом якась загроза все ж таки наступу з білоруської частини настане, ми будемо про це вчасно попереджені. Це найважливіше, напевно. Дякую вам дуже за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Мар'яна Конончук, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Ми обов'язково переможемо. Залишайтеся з 12-м каналом із достовірною інформацією.